Алло, привіт. Слава Україні. Все вона краще. Так. Які вибори? Ні, вибач, не сьогодні. Смішний. Як вибори? За кого проголосував? Дівчата, ну ви справді, які вибори? Дайте мені поїсти нормально. Знову ці вибори. Це взагалі законно? Ну що ж, тягніть білет. Гаразд. Шева найкращий універ. Білет номер 19. Виборчі системи в Україні. О, до речі, а ви вже проголосували? Давайте краще про виборчі системи. Ну, заладили вони з цими виборами вже. Ну, не можна так. Почість працював. Може, і справді піти проголосувати? Може, це справді щось вирішує? Доброго дня, тут вибори? Yeah.